У канадському Онтаріо пройшов 9-й щорічний турнір з бороди з бджіл. До підборіддя учасників прикріплюється бджолина-матка, яка привертає до себе інших бджіл. Ті сідають на обличчя, шию і тулуб людини. Коли до пасічнику злітаються інші бджоли, він акуратно збирає їх у бороду. Щоб надати потрібну форму, сміливці використовують вазелін, якого уникають бджоли. Щоб не допустити укусів, бджіл добре відгодовують водою з цукром і перед змаганням обкурюють димом. Потім судді зважують бджолину бороду і виявляють переможця. Для створення бджолиної бороди потрібно близько 5000 смугастих комах. Цього року переможцем став Джастін Хеймстра, який зумів зробити наймасивнішу бороду з бджіл.